У рамках програми «Мала культурна столиця» від Українського культурного фонду у Славутичі підготували до реалізації 4 масштабні проекти. У понеділок, 2 серпня, в місті відбулось відкриття міжнародного семінару для студентів-архітекторів, художників і представників інших креативних індустрій. СІЗАМ-2021 «Поліклініка», організований Європейською архітектурною студентською асамблеєю ЄСА в рамках проєкту «Славутич – мала культурна столиця України-2021». В Україні ця важлива міжнародна профільна подія буде проходити вперше. До цього заходи ЄСА проводили тільки в країнах Європейського Союзу. 45 учасників семінару перед центральним входом в стару поліклініку привітав міський голова, згадавши на початку, що Славутич – це фактично єдине місто в світі музей радянської архітектури. І тут можна знайти багато цікавого і незвичайного. Особливо враховуючи, що місто будували за своїми національними проєктами 8 республік Союзу, а зараз це вже 8 країн. Насправді ви можете, гуляючи містом, не виходячи за його межі, побувати в різних країнах, дивитись на філософію життя людей. Звичайно, я вам бажаю гарного настрою, я вам бажаю суперпозитивних, яскравих емоцій в ці дні, коли ви будете в Славутичі. Насолоджуйтесь. Це місто сьогодні для вас. Ми вас чекали і нарешті це відбулося. Бажаю позитиву і міцного імунітету. Дякую. Have a good time here in Slavutich. Директорка КП АРР, координатор проєкту Аріна Старовойтова побажала учасникам добре провести час і отримати додаткові навички від участі у воркшопах. А головне, подібні події можуть спонукати і саму громаду до активних подальших дій. Начальниця відділу культури, національностей та релігії Славутича Ніна Баришевська побажала учасникам семінару закохатися у Славутич і відчувати себе як вдома. Славутич, ось тобі країна, СІЗАМ поліклініка, ВІВАТ. Ура! Ура! А головний архітектор міста Дмитро Баглаєв під час свого виступу зробив несподіване зізнання. Ви всі дуже незвичні люди. Я знаю це. Це точно, тому що такий самий архітектор, вас майже ніхто не розуміє. Вас не розуміють замовники, вас не розуміють будівельники, інженери, навіть подекуди ваші ж колеги-архітектори критикують проекти колег. Але все красиво та гармонійно навкруги в сфері архітектури, будівництва, благоустрою зроблено саме завдяки вам, завдяки архітектору. І проведіть час в Славутичі приємно, так, щоб ви з такою ж приємністю в майбутньому це згадували. І з огляду на те, що ви студенти, приїхали частково відпочивати, щоб і ми, тут місцеві мешканці, також з приємністю згадували ваше перебування в місті. Після офіційної частини учасники міжнародного семінару побували в основній локації – приміщенні старої Славутицької поліклініки. Саме тут і відбудеться близько 30 воркшопів. Тематика від дизайну і будівництва павільйонів до теоретичного дослідження. Учасники будуть експериментувати з процесами колективного будівництва громадського простору. Як архітектору мені, звичайно, дуже приємно, що ця подія проходить не просто в Україні вперше, а в Славутичі. Вони кожен рік проходять в різних країнах світу, в різних містах, і цього року це саме в Славутичі. І це круто. А що це дає, в чому користь? Ну, як на мене, ця користь найбільша нематеріальна. Ми маємо змогу доторкнутися до інших культур, маємо змогу пришвидшити нашу таку культурну еволюцію. Тому що коли ми взагалі, треба казати відверто, суспільство таке досить первобитне. Ми намагаємось наші будинки там парканами пластиковими городити і таке інше. Нам ще рости і рости. Ось такі події допоможуть нам познайомитись з тими, хто це вже давно пройшов. Ці люди, вони з тих країн, які вже забули давно про те, що в нас являється тут нормою. Що стосується архітектури,
в них ця архітектура на зовсім іншому рівні. Які питання вони задавали? Ну, ми розмовляли, звичайно, про Славутич, тому що вони тут вперше, і їх цікавить це. І це для мене показове, тому що це, ну, в моєму розумінні, діти. Ніколи не думав, що я так, зможу сказати, але студенти – це вже діти, коли тобі під 40. Вони дійсно цікавляться, відверто цікавляться цим. І вони запитували, звичайно, про Славутич. З архітектурної точки зору, як і всім іншим, я якісь загальні такі корисні речі розповідаю, що Славутич – це дійсно унікальний архітектурний об'єкт, називаємо його так, це дійсно такий цілісний об'єкт, і це шедевр містобудівний, насамперед саме містобудівний шедевр. Ось на ці теми ми говорили. Ну, говорили про такі проблеми, які в тій чи іншій мірі стосуються будь-яких міст. У нас ці проблеми в порівнянні з містами європейськими великі, але в порівнянні з містами українськими вони в нас маленькі. І ми десь посередині між повним дном та якоюсь там вершиною, ідеалом. Для Славутича що ж залишиться? Ну, крім того, що ці студенти проходили практику в нас, і колись вони будуть пам'ятати, колись вони будуть старі і казати, що я починав у українському місті Славутич. Що залишиться, ви маєте на увазі якісь об'єкти, так? Да, чи? Мабуть, об'єкти, чи тільки знання у цих студентів? Я гадаю, що залишаться якісь об'єкти, якісь урбаністичні об'єкти невеликі. Над ними будуть працювати і ці студенти, і інші, що прийдуть. Але, повторюю, я не бачу в цьому найбільшої цінності, в таких об'єктах, якихось фізичних. Найбільшу цінність я бачу в самому такому інформаційному привіді, що ми можемо на весь світ прокричати, дивіться, це в нас проходить. Ці люди приїхали саме до нас. І воно так ниточка за ниточкою тягнеться, і інші люди, інші спеціалісти, навіть наші українські, які зараз сюди приїжджають зі своїми лекціями, наприклад, вони б ніколи тут не були, якби не було цієї події. Ну, це як одне за одне тягнеться, і в сумі виявляється щось гарне. На такі, знаєте, примітивні вопроси від славутичан, а що мені з цього, наприклад? Да, да. Ну, окрім того високого, про що я тут розповів, просто ці люди цей час живуть в Славутичі. Ну, це вже якийсь процес, вони тут щось купляють, вони тут відпочивають в кав'ярнях, там, купляють їжу. Ну, тобто це такий звичайний туристичний процес. Кожна нова людина в місті – це завжди плюс для міста. А тут ці люди, їх багато і ще й іноземці. Протягом місяця тут будуть працювати архітектори, урбаністи, дизайнери, дослідники, екологи, фахівці з просторового планування, ландшафтного дизайну та архітектури, сценографи і художники в самих різних напрямках з різних країн Європи, Азії та США. А третина учасників приїде з різних регіонів України. У зв'язку з пандемією було вирішено провести 3 резиденції по 9 днів. Перша пройде з 2 по 11 серпня, наступні – з 12 серпня по 20 і з 22 по 30 серпня. Кожна резиденція буде складатися з 6 досліджень, об'єднаних єдиною тематикою – поліклініка. А ще в рамках проєкту «Славутич – мала культурна столиця України 2021» до Дня Незалежності в нашому місті відбудуться святкові концерти за участю зірок. Та детальніше про це ми розкажемо на наступному тижні.